Андрію, каву зробити? З цианідом? Ні. Миш'як, ртуть. В чому підвох? Він штовхається. Де? Потрогайте, він штовхається. Ой, який сильний. Подивись. Ти подивися, це наша порода відчувається. Я пам'ятаю. Пам'ятаю, як я тебе носила. Та потім розкажете, де там потрогать. Найду. Ага. Відчуваєш? То щось ні. Не встиг. Нічого, не останній раз. Піду на роботу збиратися. Андрію, каву будеш? Ідіть ви в сраку, мама, зі своєю кавою. Кажете, що купили квартиру в новобудові. Виплатили всю суму, а документи вам обіцяли пізніше. Ми почекали 2 тижні. Потім почали дзвонити, але нам ніхто не відповідав. Так. Ага. Поїхали в офіс, щоб з'ясувати, що відбувається. Але він виявився закритий. Так. А ви коли на офісі були, ви документи компанії перевіряли? Ні. Навіщо? А, нічого. Вибачте. Дурі запитав. А на місце будівництва їздили? Нащо? Там є відеокамери на сайті. Так. А ну покажіть сайт. Пацки, можна я у вас трошечки потусуюся, а то там цопа всіх напряг з учетами? Я ж не буду мішати. Будеш. Спасибо, я знав, що ви не дасте пропасти другу. О, мій ЖК «Міраж». Я там недавно квартирку прикупив, отут, на 8-му етажі. Он, дивись, дивись, кухня моя строїться. Знайомтесь, могли б бути сусідами. Ха, здрасте, здрасте. А чого могли б? Я нагадую всім, що сьогодні останній день здачі квартального звіту. Тебе на пошті. Роблю сьогодні, здам. Так, Марчук, куди ся зібрав? А де звіт? А в мене жінка вагітна. Там діти, пелюшки, всі перестрашені. Жінка в тебе за спиною. О, привіт, мила. Як я це тебе не помітив? Він завжди прикривається моєю вагітністю. А я вам кажу, що відключаючи гарячу воду, ви вчиняєте злочин. Так, через вас поліцейський не зміг вчасно потрапити на роботу. А через це могли постраждати люди. Слухайте, я сам працював в ЖЕКу. Я дуже добре... Я благаю вас. Ну, не кидайте трубку, добре? Не кидайте трубку. Давно ти на цьому висиш? А що тут такого? А тобі ся не здається, що пити стіляки хімії – це просто занадто? Та ні, все нормально. Дивись. Це заспокійливе від нервів. Це антигістамінне. Ну, тому що в мене алергія від заспокійливого від нервів. Ну, це для підтримки печінки. А отож. А, це, ну... Це вітаміни. Хочеш? А ці кидали зовсім охренєвші стали. Цього разу навіть котлован не копали. Капець, це яким треба бути лохом, щоб повести на такий розвод? Сука! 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 Це як можна було так лоханутися, щоб повестись на цю фігню?
мала бути моя кухня! Моя срана кухня, де я міг готувати їжу! А отут, отут мала бути туалетна кімната! А отут кімната, де я міг віддихати після роботи! На дивані, біля телека, з пивком! Ну, добре, добре. Тут ми нічого не нариємо. Поїхав на офіс, проб'ємо цього директора і засновників. Ну, так, поїхали. Ага. Малий, ти їдеш? Тоха! Тихо! Я дивлюсь телік. Телік нормальний, цвітний, я дивлюсь. Так, да, плазма взявся, і бачиш. Як штовхається. Скажи, прикольно. А тобі не боляче? Ні, навіть трохи прикольно. Отут зараз. Андрій, швидше йди сюди, малий штовхається. Знову не встиг? Ні. Андрій? Все нормально? Так. Чого кликав? Якщо ти про звіт, то він у тебе на електронці. Слухай, Валентин, скажи мені, будь ласка, а от ти довго будеш працювати на АПД? Ну як? Я ж не молодий. Щоб бути в формі, треба постійно думати про здоров'я. На жаль, здаєш. Ой, зараз розривуся. Ти запитав, я відповів. Слухай, ну ти ж розумієш, що з часом ти будеш робити собі тільки гірше. Що? Ну, поки що нормально було все. Що, є варіанти? Ну, а як же? Я не поняв. Що за конспірація? Чого я не на офісі? Тепер це наш офіс. З якого це перепугу? З'явилось дуже багато володарів нерухомості. І якщо ми будемо сидіти в офісі і розрібати їхні заявки, у нас на це місяців три піде. А в цей час вони звалять з країни. Не звалять. Я знайшов адресу директора, на якого зареєстрована фірма. А з цим що? Наплакався і спить. Бідолах. Так може його з собою візьме? Ну ні, так ні. Хай спить собі. Ти чув про таку файну траву, як скажений вівчарик? Володя, я не довіряю гомеопатії. Йой, ну гомеопатія то для лохів. А скажений вівчарик – це саме те, що тобі потрібно. Ну, я не знаю. Якось стрьомно. Ти що, і далі будеш працювати на фармацевтичній компанії? Чи все ж таки спробуєш те, що тобі реально допоможе? Я ж не беру за це з тебе ніц грошей. Просто спробуй. Ну, як це приймати? Так, ну, заливаєш окропом і даєш настоятися 10 хвилин. Все? І все. О, новий шустрі. Єлі вас догнав. Могли б мене розбудити. Що, закрито? Вибиває. Чув ти, вибивала. Це приватна власність. Чув про таке? Ага. Охренеть. Тобто, зараз ви вспомнили про приватну власність. А про мою власність ви забули? Хорошо. От іди. От іди, от іди. Щас. От іди, я кажу. Щас. Сука, як больно. О, Тоха, диви, походу в тебе вийшло. Та я, подожди! Мене подожди. Фу, що за вонь? Це не я. Судя по запаху, трупак 3-4 дні мінімум. Thank you.
ти як себе почуваєш? Чудово! Мені дуже чудово! Я ще ніколи не почував себе так чудово! Диви, як я можу! Нормаз. Повний нормаз. Була б мене ця трава, коли я гівно за слонами в цирку прибирав. Тупа, а в тебе є ще? На як же? Давай. Так, Григорович, ти трохи пригальмуй, ти ж розумієш, що перший раз то було на пробу, а все інше грошей коштує. Грошей? Грошей. Тупа. Друзі мої, а я вас зачекався. От зразу видно, наш чоловік. Валя? Херня! Кельнська вода. А одеколоне французька. Ну, на Шанель, як ти розумієш, в мене грошей нема. Схема, за якою працювали аферисти, не нова. Створювалася фірма, директором ставили людину, яка хвора на алкоголізм, ніякого будівництва не велось і не планувалось. Ці гроші, які надходили на рахунок фірми, відразу виводились. Тримай. Я думаю, справу можна закривати. Гроші вже виведені і навряд чи ми їх знайдемо. Що думаєш, це кінець? Це ще не кінець! Своє фінальне слово ще не сказав хто? Хто? Правильно, я. Ну, давай. Роман! Ти такий гарний. Віта, давно хотів у тебе спитати. А що ти робиш на роботі? Працюю. Клас. А я хіба тебе не відправляв в кредит? Декрет? Да, декрет. Ні. Це хорошо. А, що я, собственно, хотів сказати? Я тебе відправляю у ту, як її, у... Декрет? Да, декретну відпустку, о. Ну, Георгій Бартьонович. Ніякий Георгій Бартьонович. Твоя робота пов'язана з певним ризиком. Для твого життя і життя твоєї дитини. Розумієш? Як казав мій дід, діти – це комарі житті. Ви мали на увазі квіти життя? Ну, якщо квіти сосуть кров і нерви з батьків, то да. Діти – квіти життя. Да. Штовхається, Георгій Багратіонович, потрогайте. Да, можна я не буду? Ти... Андрюша, у тебе там все хорошо? Так, так, шеф, все нормально. Що значить нічого не рухається? Я по-вашому що, должен позвонити потерпілим і сказати, розходитесь по домам, бо у Баранова і Богдана щось там не рухається? Імен немає, грошей на рахунку теж. Останнім променем надії був директор, та й той виявився підставним. Рома! Я завжди знав, що ти в душі поет, а твій епітет «Останній промінь надежди» заслуговує окремої уваги. Але мені потрібен результат! Ну, є один варіант, але він не зовсім законний. Так. Будемо вважати, що останню фразу Степана я не чув. Рома, ти ж поет, ану,
Скажи так, щоб у словах Баранова не було оцього слова «незаконно». Ну, Степа має на увазі, що в нас є ще можливість впригнути в від'їжджаючий тролейбус і... Отлично, приступайте. А, Антон, це, звісно, не моя справа, але ти би парфум би змінив, бо кьольнська вода, вона вже років 100 як не в моді. Краще б закусив. Я? Пішли давай. Володя, а ще є? Йой, який ти ненаситний. Є. Чуєш, тільки я тобі зразу заплатити не зможу. У мене гроші закінчились. Ну, звиняй, товар щойно закінчився. Ти що, мені не довіряєш? Довіряю. Ми з тобою разом працюємо. Я тобі завтра принесу гроші. Так завтра і буде товар. Що, придумати нічого не можна? Можна. Коротше, треба відстежити, куди пішли гроші з рахунку і хто їх витягнув. Хлопці, ну це вже не смішно, ні? Беріть мене хоча б в штаб там якийсь. Поможеш нам? Ну, не знаю, я ж так просто не можу. Мені потрібна мотивація якась там. Що ми там з вами ще не грали? У фіфу грали, у асоціації грали, повію викликали. Що? Ой, ні, повію то не з вами було. Ні. Короче, ти зробиш все, що нам треба, понятно? А що це за хобіта? Слухай сюда, умник. Я из-за цього урода потеряв ту его кучу бабок. И если ты не сделаешь то, что нам надо, то я с тобою сделаю то, что Рамсі сделав с Теоном Гренджоєм в «Игре престолів». Понятно? Як тобі така мотивація? Він що, реально думає, що це на когось працює? Окей. Тільки з поваги до Теона Грейджоя я вам допоможу. Нам вдалося вистежити весь фінансовий ланцюжок. Тепер ми знаємо організатора і де він знаходиться. Так що ховайтесь в жито. Ми йдемо. Знаєш, я ніколи не думав, що від цього гнома може бути якийсь толк. Ну так і у Фродо ніхто не вірив, що він цей кільце донесе. Смішно. Да. А хто це? Антін, тебе часом не мучить депресія? Ні. А тривога? Ні. Ну, може, ти хотів би додати в своєму житті якихось яскравих фарб? Григорович, чесно сказати, я не дуже малюю. А я не про це. Ти що, мені наркотики предлагаєш? Це звичайний карпатський чай. Ну, подивись. Його можна випити. О, і позбутися усіляких там проблем. Звучить так, ніби ти мені наркотики предлагаєш. Слухай, які це наркотики? Ну, де ти бачив наркотики, які б в окропі заварювали? Це звичайний карпатський чай, який заварюєш, потім п'єш, потім тобі стане добре. Ну що, береш? Тобто ти мені предлагаєш наркотики? Григорович, чесно сказати, я не в тому звичайному віці, щоб давати якісь поради, але ти б краще зав'язував з цією фігньою. Хлопці, за діло.
Макабу, о, капу мамаса, о, амари кака, о, капу баса. Сабу буке, о, макабу, о, капу мамаса, о, амари кака, о, капу мабаса, о, капу мабаса. Ми знайшли організатора, який кидав людей на квартири. Прекрасно, і де він? У Монако, в офшорній зоні. Да, тому достати його буде непросто, то вже не наша юрисдикція. Там далі може тільки Інтерпол. Точно, Інтерпол – це довго і неефективно. Але ви все одно молодці, і я нагороджую вас відпускою. Як кажуть у нас в Грузії, якщо гора не йде до Магомеда, то це її проблеми. Андрій, мене хвилює твоя дивна поведінка. Зі мною все нормально. Андрій! Що ти хочеш від мене почути, Віта? Що я хріновий чоловік? З чого ти взяв? Ти взагалі розумієш, що відбувається, Віта? Ти даєш всім помацати живіт, коли дитина штовхається. А я ніколи не встигаю. А далі буде гірше. Далі ти взагалі перестанеш мені пропонувати його помацати. Потім почнеш мене уникати і збереш речі і підеш від мене. А твоя мама, щоб добити мене, залишиться зі мною жити. Why? Tell me why. Відчуваєш? The things you say will never stop to be annoying. А розкажи мені, Валентин, як своєму начальству, чого ти знаходишся по той бік рішотки? Я чекаю. Мене затримали поліцейські, які приїхали на виклик в парк. Так? Що ти робив у парку? Продавав траву. Люди подумали, що я наркоділер, і викликали патруль. І як же ти докотився до такої жизни? Георгій Багратіонович, це ж не наркотик, це трава. Звичайний скажений вівчар, її навіть в чай додають. Не вірите мені, запитайте ЦОПа, це він мені її дав. ЦОПа? Так. Йому родичі з Карпат присилають, а він потім тут продає. А, ясно. А ви що, мене не випустите? Не випущу. Посиди тут і подумай, ти поліцейський чи ділер трави? Навіть звучить як кримінал. Фабіо, донде естас? Есперарэ мучо амби Маргарита. Фабио, what the fuck? Короче, у мене для тебе є дві хороші новини. Ти їдеш додому. А друга? Ти не згориш на сонці. Сьоп, ти що завис, а? Коли у нас виліт? 21.00, а що? Фабіо, дас Маргарита мій аміго айо. Вчора перший в басі цей бомбочкою. Давай тільки фітілі намочи. Спасибо за те, що вернули мені деньги за квартиру. І от від мене вам благодарочка. Тобто ми тобі повернули бабло за квартиру, а ти за це нам просто шоколадку? Да, а що? Та міг би просто дякую сказати. Серйозно? А? Дякую.